Ви дивитеся питання національної безпеки, проєкт Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні ми говоримо про воєнні злочини та злочини проти людяності, які вчиняються щодня в ході агресії Росії проти України, а також про їх розслідування та збір доказів, які повинні бути використані в національних та міжнародних судах. Про Гагу чи Нюрнберг для Путіна, Шойгу та Лаврова вже сказано багато слів із найвищих світових трибун. Однак відповісти на питання, який же суд чи трибунал їх судитиме за злочини агресії, геноциду, воєнні злочини чи злочини проти людяності, на сьогодні вам, напевно, не скаже ніхто. В ході цього збройного конфлікту, тобто з 2014 року, Україна подала заяви проти Росії у Європейський суд з прав людини, Міжнародний суд ООН, визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, але не ратифікувала Римський статут. Нарешті президент Зеленський нещодавно заявив і веде консультації щодо створення спеціальних міжнародних інструментів судового розгляду злочинів агресії проти Росії проти України, а також механізму отримання компенсацій для постраждалих громадян. Однак, як це працюватиме, також незрозуміло. Розібратися у цих малозрозумілих широкому загалу речах нам допоможе визнаний фахівець з міжнародного права Надія Волкова, директорка Української правової консультативної групи. Вітаю, пані Надії. Вітаю вас. І дякую дуже, що ви знайшли час для розмови. Нагадаю, що наша цільова аудиторія – це мешканці тимчасово окупованих територій, як старих, тобто це територія Ордло та Криму, Севастополя, і тепер уже й нових, особливо Півдня. І для них, для цих людей, особливо важливе питання справедливого суду. І тому найперше я все-таки хотіла попросити вас розповісти про коаліцію «Україна п'ята ранку», яка займається документуванням воєнних злочинів, злочинів проти людяності. Хто до неї входить, як ви працюєте і чи є взаємодія, якась координація із урядовими структурами, які також займаються цією роботою? Прошу. Коаліція «Україна п'ята ранку» була створена фактично на другий день. Почали ми документувати. Спочатку у нас було декілька організацій, але потім з часом почали приєднуватись інші. І наразі, наскільки мені відомо за останніми даними, нас 26 організацій. Різні організації, ті, які працювали з питаннями правосуддя, з питаннями документування злочинів, починаючи з 2014 року, це від тих організацій, до тих, які нові для цього процесу, але які бажають якось теж брати участь в цьому і сприяти якомога ширшому, якіснішому документуванню. Ми будуємо систему, яка має відповідати протоколу Берклі. Це протокол, який регламентує порядок того, як мають документуватись воєнні злочини і злочини проти людяності, для того, щоб ця інформація могла потім використовуватись в міжнародних судових інстанціях, в різних юрисдикціях. І так само у нас є адвокаційний трек, де ми просуваємо наші ідеї, да, і власне юридичний напрямок, який також підтримує, аналізує, надає поради і так далі щодо того, що відбувається в контексті збройного конфлікту. Пані Надія, тепер детальніше про самий процес документування воєнних злочинів. І ми зараз спостерігаємо велику кількість організацій, і міжнародних організацій, і українських, і урядів іноземних країн, які також заявляють, що вони ведуть власне слідство, і власне вони ініціювали також відкриття провадження Міжнародного кримінального суду по конфлікту в Україні. І є якась корзина, да, куди стікаються оці всі докази, які ви документуєте? Чи хтось координує цей процес якимось чином? Бо ми бачимо, що вже почався, да, є розгляди заяв України в Європейському суді з прав людини і по Донбасу, по Криму, да, і в Міжнародному суді ООН також йде процес за нашою заявою. Розслідування відкрив Міжнародний кримінальний суд, як я вже говорила. Розкладіть, будь ласка, по поличкам, щоб людям було зрозуміло, як цей процес весь вибудовується і що має бути в фіналі?
Ну, насправді, на сьогоднішній день дуже важко дійсно зрозуміти, як він вибудовується, бо складається таке враження, незважаючи на те, що ми намагаємось зі свого боку координувати діяльність як внутрішньої організації національних, так і з міжнародними організаціями також, тобто ми намагаємось встановлювати і тримати з ними зв'язок, і також намагатися, щоб робити так, щоб вони координувались між собою також. Ну і співпрацювати, да, в більш-менш такому впорядоченому і скоординованому режимі. Щодо державних органів і різних ініціатив, і судових, і слідчих, і так далі, ну насправді мені здається, що зараз порядку там ніякого немає. Це дійсно хаос. Я так розумію, що він спричинений в першу чергу бажанням допомагати і щось робити. Але для нас це є всіх, да, хто намагається якось ефективну координацію налагоджувати і розуміти, і ті, хто розуміють, наскільки це зараз важливо, для нас це дійсно челендж, тому що ми намагаємось весь час відслідковувати, що де з'явилось, що де зникло, куди пішло, звідки прийшло, і це якось тримати, да, в полі зору для того, щоб намагатись розуміти, да, і от, ну, просто знаходитись в якомусь там просторі розуміння хоча б трошки того, що відбувається і з якою метою це все відбувається. Щодо, ну, з Європейським судом з прав людини більш-менш все зрозуміло зараз, тому що вже суд дав роз'яснення, з якого по який період вони приймають скарги і що буде відбуватись далі. Просто єдине, що з Європейським судом з прав людини, на нашу думку, ситуація трошки неоднозначна, тому що це трошки не та інстанція, не та установа, яка покликана ефективно розглядати саме такого роду злочини. Ну, тобто там саме порушення конвенції – це права людини. Це трошки інша царина, да, це не міжнародне гуманітарне і не міжнародне кримінальне право, тому трошки не та парафія. Але там, в принципі, процес більш-менш зрозумілий і, власне, ніхто не забороняє звертатись туди, да, ця інстанція доступна. Просто вона не буде, треба розуміти, що вона не буде дуже ефективною. Щодо всіх цих... Щодо Міжнародного кримінального суду, розслідування в якому ініціювали іноземні країни, бо ми так і не спромоглися ратифікувати Римський статут і, забігаючи наперед, і навіть не спромоглися запустити в дію вже прийнятий закон, так званий закон про воєнних злочинців 2689, в розробці якого і ви брали участь, і вся спільнота правозахисна дуже-дуже вимагає всі ці місяці, 10, здається, вже місяців, да, як президент не підписує цей закон. І наш кримінальний кодекс, на жаль, до сих пір не знає такого злочину, як злочин проти людяності. Тобто, що піде в Міжнародний кримінальний суд і... Що залишиться в Міжнародному суді ООН? Ну, з Міжнародним судом ООН теж більш-менш все зрозуміло. Ми, знову ж таки, такий, знаєте, не конвенційний, не традиційний спосіб використали для того, щоб, да, там запросити термінові заходи для застосування, да, ну, там ідея була в тому, щоб суд сказав, що дійсно ця війна була розпочата, ну, ця фаза війни була розпочата незаконно, тому її треба зупинити. Далі, коли буде розгляд справи по суті, вона буде стосуватися саме інтерпретації застосування конвенції проти геноциду. Тому там дуже специфічна тема, яка буде розглядатись, і тут невідомо, наскільки взагалі вона буде застосовуватись. Щодо Міжнародного кримінального суду, складно, тому що з одного боку вони мають дійсно розпочинати розслідування, єдине, що в них є серйозні обмеження щодо того, як вони це можуть робити на території України. Як ви вже зазначили правильно, статут не ратифікований і також не укладений як альтернатива ратифікації статуту, це меморандум про порозуміння. Це означає, що Україна не може, умовно кажучи, не має правової основи для того, щоб
запускати офіс прокурора МКС на територію України, щоб вони проводили тут офіційні слідчі дії, і так само передавати їм інформацію в рамках проваджень офіційно, да, там, ну, тобто узгоджувати це все. Це називається мовою статуту Римського співпраця з країнами. От, ну, тобто зараз правової основи для такої співпраці в Україні немає. Такою основою може бути або ратифікація статуту, або це укладення меморандуму про взаєморозуміння. Процес і там однаковий, він, обидва документи мають пройти через голосування в парламенті, в Верховній Раді. Цей процес не запущений, він гальмується свідомо, чи він гальмується через нерозуміння взагалі того, як це має відбуватися? Ваше відчуття? Важко сказати, єдине, що мені здається, ну, так було, по крайній мірі, в інших ситуаціях з збройними конфліктами, питання правосуддя завжди стає гостро, коли настає під час переговорних процесів, коли настає питання відповідальності і виплати, да, там, подальшої компенсації і репарації. Тому моє особисте відчуття, що цілком можливо всі ці процеси, да, там, ратифікація, імплементація і взагалі все, що стосується правосуддя за воєнні злочини, злочини проти людяності, це цілком може бути вимогою зі сторони Російської Федерації, наприклад, того, що там, умовно кажучи, Україна відмовляється від цього, да, вони не ратифікують Римський статут і так далі, і вони відмовляються від, умовно кажучи, переслідування верхівки. На жаль, це так. Ну і друга частина Марлезонського балету — це те, що, мені здається, немає до кінця у нашого уряду розуміння, наскільки це все важливо і як це все має вибудовуватись, на жаль. І немає кому, судячи з усього, роз'яснити це. Але водночас ми чуємо від президента, що він запускає процес спеціального якогось розслідування. Ми чуємо 4-го, здається, березня, да, міністр закордонних справ України пан Кулеба в Королівському інституті закордонних справ Четхенгхаус заявив про розроблений, презентував, по суті, розроблений неназваними міжнародниками, і, я так розумію, в співпраці з МЗС українським, та меморандум, вірніше, декларацію про створення спеціального трибуналу для покарання за злочин агресії проти України. Тобто злочин агресії має розслідуватися спеціально створеним трибуналом. Це ми йдемо по якому шляху із нам всім в історії відомим? Це Нюрнберг, це гібридний суд, це що взагалі із того, що було в практиці вже? Ну, скоріш, да, це наближений до Нюрнберга, але єдине, що, ну, це не гібридний суд точно, про те, що про що йде мова. Це конкретно мається на увазі, наскільки я розумію, з того, що читала і аналізувала, що це буде окремий міжнародний механізм, який буде паралельно існувати паралельним життям із МКС. Тобто єдине, що в нього мандат, да, ну, тобто регламент, за яким іншими словами діяти, це саме зосереджуватись на злочині агресії, тобто притягнення до відповідальності верхівки Російської Федерації. Вони навіть називають, хто це — Путін, Шойгу і Лавров — за злочин агресії. Все, єдине, що, ну, тому що МКС не може розглядати цей злочин в контексті України і притягати в нього до відповідальності. От, єдине, що, ну, декілька проблем з цією ідеєю є. По-перше, те, що всі інші злочини, да, випадають із мандату цього трибуналу. По-друге, це не зовсім про правосуддя, да, це, ну, вже декілька міжнародних фахівців також, ну, це дуже важливо притягати цих людей до відповідальності, але це ж має все ж таки відбуватись в контексті здійснення правосуддя як такого, а не бути, умовно кажучи, да, там, судом переможених переможців.
саме, да, те, чим фактично зараз як сприймається Нюрнберг. От, ну і власне все інше, що відбувалось, да, а це основний масив злочинів. Ну він невідомо, яка судьба цього всього буде. Ну і довести відповідальність, наскільки, от, наприклад, автори цього документу говорять, наскільки легко відповідальність там верхівки політичної доводити. Ну добре, можна буде, але що з іншими робити? Нам зараз абсолютно у людей перед очима страшні картини Бучі, Ірпеня, Бородянки. От ми робили репортаж зараз в цій програмі. Люди бачили це знищена цивільна інфраструктура. Це сотні, а може вже і тисячі вбитих людей, вбитих цілеспрямовано, що називається, закатованих людей, які на сьогоднішній день на окупованих територіях залишаються в якихось таємних тюрмах, невідома їхня доля також. Це тільки в Херсонській області 137 випадків викрадень людей, да, різних. Хто розслідує сьогодні ці злочини? Ми знаємо, що наші прокуратури регіональні і Генеральна прокуратура, слідчі органи відкривають кримінальні провадження, документують ці злочини, але ж для багатьох злочинів у нас сьогодні немає законодавства, немає підстав, ті ж злочини проти людяності. Для прикладу, ви можете назвати от злочини, які ви кваліфікуєте саме як злочин проти людяності, який не знає наш кримінальний кодекс? Ну, умовно кажучи, насправді там треба дивитись, наскільки наскільки, да, там на систематичність, на характери. Тобто один і той самий злочин може кваліфікуватися як воєнний злочин, наприклад, зґвалтування. Це може бути воєнним злочином, і так само це може бути злочином проти людяності. Якщо, умовно кажучи, це має систематичний характер, да, і це ну, обсяг, да, там певний в нього, тоді це може кваліфікуватися як злочин проти людяності, якщо встановити. Якщо це просто там в контексті збройного конфлікту, то це воєнний злочин, вчиняються там зґвалтування. От, але ну, це треба все розслідувати і встановлювати в ході слідства. Єдине, що щодо національної системи, в мене ну, тут не просто питання законодавства, тут питання в цілому спроможності, це питання знань і кваліфікацій слідчих прокурорів, це питання їхніх навичок, це питання розуміння того, тому що процеси чи слідчі, вони будуються зовсім по-іншому від того, як злочини в мирний час розслідуються. І це треба все розуміти і вміти, і мати ресурс на це, і знання, і навички, чого у нас, на жаль, ну, наших слідчих і прокурорів немає. Ну і плюс обсяг. Обсяг просто, як ви вже зазначили, він нереальний. І в нас, ну, ані поліція, ані СБУ, вони, ну, тобто вони не справляться ну, з цим, це зрозуміло вже, на жаль. Тисячі епізодів, да, навіть якщо вони кваліфікуються однією статті, ну це практика Кримської прокуратури, коли існують такі кейсові, да, справи, куди як епізоди, кожен випадок записується. Але я ще додам, і суди наші не готові, да, на сьогодні в нас. На сьогодні у нас, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, виправить, будь ласка, тільки 4 обвинувальних вироки за 438 статтею, тобто порушення законів і звичаїв війни, так? І тепер знову ж таки я повертаюсь до 2689 закону про воєнних злочинців, який так і не підписаний президентом, і ходять дуже недобрі чутки, скажімо так, інсайт про те, що він і не буде підписаний, а натомість будуть якісь внесені якісь інші проекти, можливо. І сьогодні ми бачимо, як волонтерський рух і журналісти-розслідувачі відкривають імена командирів тих чи інших підрозділів, які стояли в тих чи інших містах, окуповували ті чи інші населені пункти України, які за міжнародним правом, да, також притягуються до відповідальності за дії своїх підлеглих. Тому що знайти конкретного там солдата чи там, не знаю, матроса, який там вчинив той чи інший воєнний злочин, це практично неможливо зараз, так. Та й надалі. А от визначити командира і за принципом командної відповідальності притягти його до відповідальності в національних судах, бо міжнародні суди займатимуться тільки великою рибою, так? Це цілком реально, на ваш погляд?
Не знаю насправді, як буде все розгортатись, тому що якби все працювало правильно, умовно кажучи, ми працювали над тим, щоб розбудовувати спроможність національної системи, навіть з залученням того самого міжнародного елементу, да, ну тобто те, що називається гібридний механізм, то по крайній мірі в Україні було більше шансів. Там, де немає, наприклад, обмежень імунітетів, да, то дотягуватись до цих людей і притягати їх до відповідальності через цей гібридний механізм. І тоді МКС, наприклад, тому самому, нехай навіть це буде цей трибунал з агресії, дав доповнення до роботи МКС. Але, по суті, МКС було б легко, набагато легше визначитись з тими кейсами і з тими виконавцями злочинів, да, умовно кажучи, які, наприклад, якщо б вони бачили, що Україна сама справляється з притягненням до відповідальності середньої низької ланки, вони б там з чистою совістю могли б зосередитись на вищій ланці керівництва РФ. Тому, в принципі, все залежить від того, як вибудовується фундамент. А фундамента в нас зараз немає, і це, ну, якби, знаєте, як ефект бабочки, да, яка метелика, який потім розповсюджується на всі інші процеси і заплутує, і робить це фактично неможливим і неефективним, саме головне. Дякую дуже. І мій висновок із цієї розмови, їх потрібно більше, потрібно роз'яснювати людям, потрібно роз'яснювати урядовцям, представникам там президентської гілки, скажімо так, влади. Тому що у нас, на жаль, деякі урядовці до цього часу не бачать різниці між військовими і воєнними злочинами. І це шлях дуже великий, але сьогодні ми маємо вже якийсь шлях обрати в тому, аби справедливий суд таки відбувся. І всі ці докази, які потрібно зараз документувати, вони всі не пропали, не зникли, і люди мали надію на справедливий суд. Дякую дуже. І нагадую нашим телеглядачам, що з нами була, і велике їй дякую, Надія Волкова, директорка Української правової консультативної групи. На сьогодні у нас усе. Слідкуйте за нашою стрічкою новин на сайті Центру журналістських розслідувань, наші новини, програми, відеоблоги. Ви також знайдете на нашому каналі YouTube. Підпишіться, будь ласка, на нього. І всі посилання на наші майданчики, онлайн-майданчики, ви знайдете в описі до цього відео. Будьте здорові та інформовані. Побачимось.